27 років колонії і 600 тисяч рублів штрафу – це вирок Дар'ї Трєповій, яку звинувачують у вбивстві військового кореспондента, так званого Владлена Татарського. Пам'ятаєш оцей вибух епічний у кафе? Ні, нагадай, я забув вже. Кафе величезне, в якому були зібрались на зустріч, і це все вибухнуло. Де це нібито було? Коли? Що там, вазу, здається, принесли? Де це було? В Росії це було. А, це в Росії було? Це в Росії було. І це нібито от вона спричинила цей вибух, ця Дар'я Трєпова. Суд Російської Федерації визнав дівчину винною за статтями про теракт, перевезення вибухових речовин, підроблення документів. Ну, а російські так звані ЗМІ пишуть, що вирок Трєповій – це найсуворіше покарання для жінки в Росії, про яке наразі публічно відомо. Ні, історію про Татарського, прізвище, так. Дивись. За версією слідства, Дар'я прийшла на, оце що я сказала, творчий вечір, так званий Владлена Татарського, де вона подарувала так званому військовому кореспонденту позолочений, не ваза, бюст був. Фанатка. Я пересплутала. І недовго, скажімо так, музика грала, так, недовго радів він цій подарунку цьому, тому що подарунок виявився з несподіванкою, тому що за кілька секунд, за кілька хвилин статуетка просто буквально вибухнула. Кошмар. Та чого? Соответственно, мы не можем запустить, потому что ПВО не подарили. Сейчас появилась, вот с недели назад, информация... Тварь так от, Татарський загинув на місці, ще 52 росіян постраждали. Трєпова визнала свою провину, але лише у використанні підроблених документів. І наполягає, що не планувала жодного вбивства. Стверджує, що її підставили, переконавши, що у статуетці захований засіб для прослуховування. Владлена Татарського росіяни називали то блогером і військовим кореспондентом. Він сам був з Макіївки, що на території тимчасово окупованої Донеччини. Там відбував покарання за збройний грабіж банку. У 2014 у цьому році опинився на волі і приєднався до загарбників. Спочатку воював на їхньому боці, а потім вирішив розповідати про їхні псевдоподвиги, скажімо так. Карма – це така штука. Одна потвора вбила іншу потвору.